Радуватися мироносицям повелів ти, і плач праматері Єви успокоїв ти воскресінням своїм, Христе Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми продовжуємо святкувати. Святкувати Воскресіння Христове і ще раз переживати, як це Воскресіння впливає на моє сьогоднішнє життя, тут і тепер, в сьогоднішніх обставинах, в моїх життєвих обставинах, у моєму житті. Ми сьогодні разом з жінками-мироносицями рано вранці йдемо до гробу, коли сходить сонце, щоб прийти до воскреслого Христа. До воскреслого, про якого ще не знаємо, що Він воскрес. Яке, навіть так, скажімо, не віримо у це ще воскресіння. Насправді, переживаємо подібні почуття, як вони. Тому що вони бачать перед собою камінь, а був він дуже великий. Камінь, яким закритий гріб до нашої надії. Камінь, який привалює наші сподівання, нашу віру, нашу надію. Камінь, який є дуже великий і немовби є непоборною стіною на нашому життєвому шляху. І тих камінів в кожного з нас предостатньо, в кожного з нас свої. Але тих каменів не лише в кожного з нас багато, але є і ті камені, які є спільні для нас, які привалюють всіх нас, які є дуже великі і які придавлюють наші надії і сподівання. Придавлюють наше бачення якоїсь життєвої перспективи. Сьогодні ми разом з тими жінками-мироносицями, незважаючи, що знаємо, що камінь дуже великий, незважаючи на те, що розуміємо, що наша надія десь у гробі вже лежить, все одно йдемо, прямуємо до цього гробу. Як каже Леся Українка, без надії сподіваюсь. Contra spem spero. Проти надії сподіваюсь. Це надія, яка нас не засоромить, каже апостол. Це надія покладена на когось, хто є більший, ніж цей великий камінь. Той, хто є творцем неба і землі, і всього видимого і невидимого. Ця надія сьогодні провадить кожного з нас, незважаючи на те, що камінь дуже великий. Друга річ, окрім цього каменю, яка може і нас також зупиняти, і з якою стикаються сьогодні ці жінки-мироносиці, це страх. Страх, про який ми чули також і минулої неділі, який опановував учнів Ісуса, які за замкненими дворима зі страху перед юдеями зібралися і оплакували свою втрату, втрату надії. Не лише оплакували втрату, але ще й боялися. Закрили двері. Закрили двері не лише, напевно, того будинку, в якому зібралися, але часто цей страх, він закриває і двері нашого серця. Двері нашої надії, наших сподівань. Цей страх паралізує, позбавляє нас сили, не дає рухатися далі. Він закриває нас. Так сьогодні ці жінки-мироносиці також є охоплені страхом. Власне, тому перше слово, яке чують вони від ось цього юнака, що сидів праворуч, одягнений у біжу, білу одежу, були
Не бійтеся. Не бійтеся. Як часто цей страх супроводжує нас в нашому житті? Страх про завтрашній день, страх про майбутнє власне і власних дітей. Страх, зрештою, про сьогоднішній день, що з нами може ще трапитися. І цей страх часто не дає нам зробити крок надії. Про цей страх так часто чуємо, і на кожен цей страх Господь дає нам кожного дня відповідь – не бійтеся. Кажуть, що ці слова є принаймні 365 разів у Святому Письмі, щоб на кожен день нам вистачило почути ці слова і отримати благословення на здійснення ще одного кроку надії. Не бійтеся. Пам'ятаєте, в Різдві також чуємо ті самі слова, як ангели промовляють до пастушків. Не бійтеся. Не бійтеся. Сьогодні звіщає цей ангел не лише цим жінкам мироносцям, але й кожному з нас. Щоби допомогти кожному з нас не лише відвалити камінь, який є дуже великий, але й перемогти той страх, який мене сьогодні паралізує. Ще одна річ, на яку хочемо звернути увагу сьогодні. Ми щойно оспівували сьогоднішнє свято, неділю мироносець, такими словами. Радуватися мироносицям повелів ти, і плач праматері Єви успокоїв ти воскресінням своїм, Христе Боже. Чи не дивні ці слова? Повелів радуватися, наказав радуватися. Немовби радість – це те, що можна зробити з примусу. Але ж ці самі слова також ще не раз чуємо у Святому Письмі. Зрештою, цими словами вітає ангел Богородицю, кажучи: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Радуйся – це наказ, це те, що я відчуваю. Чуємо, апостол Павло звертається також до вірних словами: «Радуйтеся», і знову кажу: «Радуйтеся, Господь близько». Тож, може, все-таки радість – це мій вибір, життєвий вибір, всупереч безнадії, всупереч страху, я вибираю радуватися. І ця радість – це не щось лише про гумор і веселощі. Хоча і це дуже важливе в нашому житті. Знову ж таки, як Леся Українка казала, щоб не плакать, я сміялась. Кажуть, сумний християнин, сумнівний християнин. Чому ж? Тому що щось є фундаментом нашої життєвої радості, нашого вибору радуватися. А фундаментом цього вибору є те ж саме Христове Воскресіння. Як ми кожної неділі співаємо на Воскресній утрині: «Ось бо прийшла через хрест радість усьому світові». Завжди, благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його. Тож, радуватися сьогодні ангел велить не лише мироносицям, але й кожному з нас. Зробити цей життєвий вибір. Радуватися. І як у Святому Письмі є слова апостола: «Перемагай зло добром,
так сьогодні можемо їх перефразувати: перемагай страх і безнадію радістю. Радістю, яка є закорінення у Христовому Воскресінні, у Його перемозі і у Його силі. Нехай сьогодні цей наш спільний шлях до гробу, в якому десь лежить наша надія, який прибитий величезним каменем, нехай сьогодні на цьому шляху, коли ми є перестрашені, для кожного з нас прозвучать ті слова: не бійся і радуйся. І знову кажу: радуйся, бо воскреслий Господь близько. Амінь.